Вперше в Хусті відбулися змагання з міні-даунгіл такого рівня. П'ятий етап Кубку України зі швидкісного спуску з гори на велосипедах зібрав в закарпатському місті з півсотні екстремалів різної вікової категорії з усіх куточків нашої держави. Взагалі це 8-7 етапів по всій Україні. Наступний буде відбуватися в Харкові і вже останній фінальний – це в Дніпрі. І сьогодні ми вперше, можна сказати, вибороли в нашому місті Хусті от такий, такого рівня, так. Приїхали з усієї України спортсмени із Запоріжжя, з Києва, з Черкас, багато учасників. Найменшому учаснику всього 7 років. Найстаршими виявилися вже справжні профі, чемпіони України, майстри спорту. Та вся цель моєї житті, цей спорт, я цим спортом вже живу практично, 12 років займаюся. 3-4 рази в неділю тренуюся, він дуже опасний, тяжкий, потрібно дуже добре багато тренуватися, щоб досягати якихось результатів. Відбулися змагання в кількох категоріях – серед них еліта, майстри та юніори. Змагалися на трасі з перешкодами і дівчата. Власне, усі спортсмени мали високий рівень підготовки та обов'язковий захист. Мені дуже сильно подобається спорт, бо я почав кататися по горам із 5 років. Бо тато побачив, як я катаюся на велосипеді просто по прямому. І для мене були прості горбики – це як трампліна. І тато мені купив професіональний велосипед, і я почав на ньому кататися. 10-річний Миколка не уявляє себе без спорту, як і його 11-річний Теско. Останній вперше бере участь у подібних змаганнях. Коли летиш на скорості, по камінням, по корінням, то мені дуже подобається. Щодо траси, на якій безпосередньо і змагалися велосипедисти-екстремали, то вона не з легких. Довжина дистанції – близько кілометра. Це спуск вниз із подоланням різноманітних перешкод. Пів дистанції пролягає на Замковій горі, і з самого вершочку відбувався старт самого замку. Тобто це дуже такий яскравий ефект для всіх учасників. Наступна частина – 500 метрів, близько 500 метрів траси – це ми вже з велоклубом робили. Це контруклони, різні трампліни вже на самому склоні. Траса дуже тяжела, дуже багато отрицательних поворотів, дуже мало контруклонів, перепад висоти достатньо великий, тому траса… в принципі, це Карпати, і тут перепад висоти, по суті, має бути хороший. Відтак драйву та екстриму впродовж змагань вистачало. Відбувся п'ятий етап Кубку України з міні-даунхілу у Хусті за підтримки народного депутата Валерія Лунченка та Хустської міської ради. Дійсно, це перший раз у нас в місті Хуст етап Кубка України, бо у нас дуже багато любителів велоспорту. Ви знаєте, що спорт – це здоровий спосіб, тому ми, звісно, підтримуємо всі хороші ініціативи, які у нашому місті. Інтригу зберігали тут до останнього. Традиційно призовими стали перші 3 кращих результати. А от абсолютного переможця визначить останній етап змагань у Дніпрі восени.